як ми маємо стати? Ви стоїте гарно, але зараз догоню трохи. Давай, назад. Назад. О. Мальчики сіли на борточки. Мальчики. Борточки присіли. Уходите назад. Це увага, увага, будь ласка. Так всі посміхайтеся. Помахали, помахали руками. Молодці. Дуже добре. Спасибі всім. Блін, а діти? Є пропозиція 11 клас. Ти Анюшка, тебе не бачу. Костя не бачу, тебе всі вмісти. Дякую. Все. Давайте туда в тенечек, все вместе один стирай, мы подходим. Я не знаю, я не знаю. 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 Я не знаю.